Так, всім привіт. Зробив же ж культиватора з такого звичайного, на звичайних стрільчатих лапах. Там парочку бурин ззаді вчепив. Трошки попробував вдома на городі. То щось він поганенько лізе в землю. Але якщо сильно його загнати, звісно, то трактор буксує всіма чотирма. Лапи 33-ті. Зрозумів, що тепер потрібно було їх менші ставити. Чи не лапи, а стріли, так сказати. Але так сантиметрів 10 бере. Під посів, може, буде достатньо. Ще граюся з регулюваннями. Побачимо, як воно буде. Приїхали ж на город, що ми вологу закривали раніше. І дивіться, тут де була люцерка, зелене. Далі там то зрозуміло. Добре, більш-менш. Ось тут люцерка. Попробуємо. Не знаю, чи він візьме люцерку, чи не візьме. Тракторець не масивний. Думаю, може буде гребтися. А може й піде, якщо ні, то сусіда попросимо, він юмезом це діло переколошматить. Побачимо, як це. Люцерка буде землю тримати. Зможемо ми його чи не зможемо. Зашкребти. Взяв там відра два якогось міндобрива залишилося 6-го року. Уже грудочками береться. Зараз ми його викинемо сюди, щоб вже не лежало. Та й попробуємо щось трохи культивувати. Заїхали ми, щось подивимося, ось так воно виходить, але ж глибина, а знаю, маловата глибина, сантиметрів
4. Так. Да, культиваторные лапы. Маловато лізе. Сейчас мы заглибимо и передний, мабуть, глибше поставим центральным винтом. Так. Так, ось що получається, воно трошки зверху пересохша грудочка, не розбиває, треба швидкості, мабуть, блін, але ж не можу, не тяне. У два сліда ось поруч, получається ідеально почти. В один слід трохи грудочка. Зараз, може, попробую трохи зсунути лапи до середини, щоб менший захват був. Може йому трішечки легше буде і швидше буду ходити. А можливо, треба було б і ззаді не легенькі ці борони зробити, а каточка. Але ж, але ж.
коштів забракло. Ну нічого, зараз спробую звузити їх, подивимося, як воно, що воно буде. Так, додивився, що передок борін піднятий, а задок якраз нормально і розшкрібає. Зараз ми спробуємо чуть-чуть подовжити отут спереді ці поводки. Може буде більш-менш лучше. Так, трохи легше стало, як лапи здвинув, все-таки 33-ті стріли, тяжкуваті для ось цього тракторця. Побачимо, чи поврізаємо їх, чи десь може. Може десь понаходимо там 25-й чи 27-й, які там є менші. Культиватором трохи звузимо, мабуть. Так, ну що ж. Тут де люцерка, так я і толком не спромігся зробити. Ремні буксують, трактор гребеться теж. Легковато прийдеться, ось пару раз прийшов, дав воно потрошки його виколошматіє, але мабуть приїду мотоблоком, цих 300 переб'ю, та й буде проще без заганяти якогось трактора заради цього клаптика, то це трошки погановато, звісно, буде. Добре, побачимо, що воно вийшло. Так-то виходить нормально, як немає бур'яну, взагалі дуже хорошо виходить, культивує більш-менш нормально. Глибина теж така нічогенька. Але ж в бур'янах цей маленький тракторець не тягне. Будемо щось думати. Все, всім пока. Ще не пока. Зробимо висновки. Приїхали додому. Ось наші ремні порозтягувалися. Диміли, пищали бідненькі. Так, можливо, тут щепленням щось, але що ж ти переробиш? Пружина і так потужна стоїть. Даже не знаю. Але він сам не важкенький. Тобто 1.5 метра шириною важкенький за цим трактором. Надо робити десь 1.20 метра, я так думаю. Бо якраз ось лапи поздвигав на 15 сантиметрів з кожних сторін. І захват трошки більше трактора, тут колія 1 метр, по-моєму. Ну, якраз перекриває колію той. Бо то вже я щось занадто захотів від нього. Ну і бажано, щоб ззаді каточка. То може буде все працювати з культиватором. Так, ці тракторці, мабуть, не особо предназначені для культивації. Це не легка праця. Ці ремні не витримують. Побачимо, може їх менші, вужчі зробимо, то може воно все. Ну, я за стріли кажу. Можливо, все буде краще. Добренько, всім тоді пока.